Вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. До вашої уваги найактуальніші новини за 17 вересня. Сьогодні у випуску. Погане дорожнє покриття, відновлювальні роботи, Польща, Україна, День добросусідства. Відзначили День Ужгорода, 689-та річниця, День Тячева. Професійне свято, День лісівника, цікаве дозвілля, українське кіно. Відкрили новий супермаркет. Проект державного бюджету України на 2019 рік буде представлено у парламенті у п'ятницю 21 вересня. Про це заявив голова Верховної Ради Андрій Парубій. Уряд вчасно вніс проект бюджету до парламенту. Його зареєстровано, з ним можна ознайомитися на сайті. Як повідомлялося, проект закону про державний бюджет України на 2019 рік надійшов до Верховної Ради 15 вересня. На Хущині капітально відремонтують автомобільну дорогу загального користування місцевого значення Вишково-Яблунівка-Держкордон з Румунією. Вартість її понад 45 мільйонів гривень. Проект є, тендерні процедури позаду, однак коштів з держбюджету поки немає. Вікторія Василенець знає більше. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення Вишково-Яблунівка-Держкордон з Румунією давно потребує ремонту. Проектно-кошторисну документацію на капремонт виготовили, тендерні процедури також вже позаду. Однак понад 45 мільйонів гривень, а це рівно стільки коштує дорожнє оновлення, у Держказні поки не знайшлося. Мешканці Яблунівки страшенно незадоволені цим станом. Постійно на цьому наголошують, звертаються до мене, пишуть звернення, і я їх розумію. Тому що день у день нищити машини, дорогостоячі автомобілі трошки накладно для сімейного бюджету. Цього року з резервного фонду виділено кілька мільйонів на відновлювальні роботи. І це на найбільш аварійній ділянці. Вони вже стартували, а причиною таки вжити негайних дій стала торішня негода, яка спричинила зсув ґрунту. Власне, минулого року в грудні місяці мали місце значні дощові опади. І як наслідок, даний напрямок дороги почав потихеньку отруйнуватися, сповзати. І, власне, оперативно було зібрано комісію ТБМС, опрацьовано необхідні матеріали, після чого в області так само відзасідала комісія ТЕБ та МС, опрацювали всі дані, направили до Кабінету міністрів України з тим, щоб з державного бюджету були виділені необхідні кошти для ліквідації наслідків. Наразі виникла нагальна необхідність у ремонті саме цієї ділянки дороги, це 250 метрів. Ця ділянка змістилася зі своєї точки, і в будь-яку хвилину можна було чекати якоїсь непередбачуваної ситуації, якогось ДТП. Бачимо, що обрив метрів 40. Так, тут знаходиться і штучна водойма. Відтак і це свого роду спонукало укріпити берег, де прокладена автомобільна дорога. І аби припинити руйнацію шляху, наразі споруджують так звані габіони по обидва його боки. Біля 4 мільйонів гривень загалом нам було виділено із державного бюджету, але вартість проєктних робіт згідно державної експертизи становить 2,5 мільйони гривень. Тож ці 2,5 мільйони гривень будуть використані повною мірою, об'єкт буде реалізований, решта коштів 1,5 мільйони згідно бюджетного законодавства повернуться до державного бюджету України. І в подальшому наступним етапом мало би бути капітальний ремонт. Євробляхери готують нову акцію протесту. В середу, 19 вересня, урядовий квартал знову заблокують. Очікується, що в цей день будуть приймати важливі для автомобілістів закони. Прибічники доступного розмитнення вживаних автомобілів будуть наполягати на внесенні правок в прийняті Верховною Радою України в першому читанні законопроекти номер 8487 та 8488. На їхню думку, вказані в законопроектах ставки акцизу надто високі, особливо для старих авто. Також протестувальники вимагатимуть недопущення прийняття парламентом законопроекту номер 7286, який передбачає суттєве обмеження прав водія. Зокрема, після зупинки зобов'язує водія передавати документи у руки поліцейському, тримати руки в полі зору поліцейського, дозволяє співробітнику поліції вимагати від водія вийти з машини тощо.
Економічна велич – це те, чого найбільше не вистачає Україні. Саме тому головним завданням нового курсу має стати відродження вітчизняної економіки, перехід від відсталої сировинної до інноваційної. Про це заявила Юлія Тимошенко. За її словами, лише економічно сильна і незалежна Україна здатна на стрибок і формування абсолютно нового, заможного, щасливого і впевненого в собі суспільства. Ми не повинні вічно когось наздоганяти, ми здатні випереджати і перемагати. Лідер Батьківщини переконана, країна може стати сильною і реально незалежною тільки завдяки своїм власним проектам та власним успіхам. Захист з моря. До кінця року Україна планує створити військово-морську базу на Азовському морі. Про це повідомляє урядовий портал. В Бердянську спущено на воду два артилерійські бронекатери військово-морських сил України. Планується, що до кінця року на Азовському морі створять військово-морську базу Збройних сил України. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що така база створить умови для відсічі агресивним діям Російської Федерації в цьому регіоні. Нагадаємо, 6 вересня на засіданні РНБО було ухвалено рішення про невідкладні заходи із захисту національних інтересів України у південних регіонах України, акваторії Чорного та Азовського морів і Керченській протоці. Згодом президент України Петро Порошенко заявив, що сьогодні Росія хоче окупувати Азовське море, як колись це було з Кримом. Президент увів в дію рішення РНБО щодо припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Росією. Відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України підтримано пропозиції Міністерства закордонних справ України щодо припинення Україною дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією, підписаного 31 травня 1997 року. Відповідно до рішення РНБО, МЗС має поінформувати організацію Об'єднаних Націй, Організацію з безпеки та співробітництва в Європі і інші міжнародні організації про бажання України припинити дію договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Росією. Для припинення великого договору про дружбу з Російською Федерацією недостатньо надіслати повідомлення про це у Москву. Документ має також розірвати Верховна Рада. У зв'язку з цим найближчим часом в Раді буде зареєстрований законопроект про припинення дії цього договору. Співробітники прокуратури та поліції встановили особи 900 учасників так званої самооборони Криму, які брали активну участь у незаконній анексії півострова в березні 2014 року. Про це заявив заступник прокурора Автономної Республіки Крим Ігор Поночовний. Для збору інформації правоохоронці використовували цілий комплекс слідчих оперативних дій, зокрема проводили моніторинг ЗМІ, аналізували фотографії та відео, а також опитували очевидців подій 2014 року в Криму. Також збираються докази причетності бойовиків самооборони до захоплення підприємств, нападів і викрадень проукраїнськи налаштованих кримчан та інших злочинів. Поночовний наголосив, що підозрювані будуть оголошені в міжнародний розшук по лінії Інтерполу і національних поліцій інших держав. Потім вони будуть доставлені в Україну, оскільки доступ до учасників самооборони Криму в українських правоохоронців немає. Гендерна рівність в армії. На фронті Україну захищають не лише чоловіки, але й представниці жіночої статі. Жінок в армії 25 тисяч. Однак ще донедавна їх допускали не до усіх професій. На початку місяця парламент ухвалив закон, який має ліквідувати гендерну нерівність у війську. Під забороною були, наприклад, посади, пов'язані з використанням вибухівки, отруйних речовин чи водолазними роботами. А ще існувало табу на найвищі керівні посади – генерала чи майора. Дискримінували жінок на нижчому рівні. Ось у вересні Верховна Рада ухвалила закон, який повністю зрівняв права чоловіків і жінок. Тепер їм навіть у генерали відкрита дорога. За словами психологів, це дозволить жінкам більш комфортно почуватися в армії і зміцнить українське військо. Як це роблять за кордоном? У США всі військові посади для жінок відкрили ще 3 роки тому. В Ізраїлі із 2000 року, а в Норвегії аналогічний закон ухвалили ще у 1985 році. Відтоді близько 30 жінок уже отримали звання генералів. Після 16-річної перерви відбувся Українсько-Польський день добросусідства. Захід пройшов цими вихідними на Великоберезнянщині, яка є єдиним районом області, де проходить спільний кордон з Польщею. Крім святкових гулянь, керівники Закарпаття, а також Підкарпатського воєводства Польщі підписали ряд документів, спрямованих на більш тісний розвиток транскордонного співробітництва.
Упродовж двох днів зі сторони України, так і Польщі проходили дні добросусідства. У перший день українська делегація побувала у своїх польських сусідів, на наступний Закарпаття зустрічала іноземних гостей у себе. Традиційно на святі був представлений кожен район з його культурними традиціями та місцевою кухнею. Приїхали, во-первых, з добрими настроєм, з хорошими побажаннями. Є гостина небольша, от ви можете подивитися на цей стіл. Також є у нас вироби, які наші мастериці іршавські працювали і робили для того, щоб ми могли представити і нашим польським друзям, представити в повній красі свій іршавський район і в цілому Закарпаття. Останній українсько-польський день добросусідства проходив 16 років тому. Саме тому, за словами голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля, було важливо відродити такі заходи, адже Закарпаття славиться тим, що має найбільше спільних кордонів з іноземними державами. Серед усіх держав, з якими межує Закарпаття, спільного пункту пропуску немає тільки з Польщею. На польській стороні вели перемовини, що шановні, рано чи пізно нас приймуть в Європейський Союз, а вам буде стидно, що не буде кордонів, ми собі будемо самі ходити, бо девіз – Європа без кордонів. Чому так важливо мати спільний українсько-польський пункт перетину кордону, пояснює голова Великоберезнянської адміністрації, єдиного в області району, який межує з Польщею. Ставка тут саме на туризм, який з відкриттям пункту пропуску Лубня-Волосати міг би значно зрости, тим самим піднявши економічне становище району. Варто відзначити, що під час днів добросусідства такий пункт пропуску тимчасово запрацював, і кожен охочий, маючи при собі закордонний паспорт, міг потрапити до Польщі. У випадку, якщо задумка Геннадія Москаля буде вдала і поляки погодяться відкрити піший туристичний перехід Лубня-Волосати, ну тоді ці потоки туристів, якщо дасть Бог, буде Божа воля, підуть до нас і відповідно пожвавлять нашу економіку. Відповідно, будуть розвивати і наш сільський туризм також. В рамках святкувань маршалик Підкарпатського воєводства Польщі відзначив, що транскордонне співробітництво нарешті поновилося. Я дуже радий, що через 16 років ми відродили добросусідство. Ми вчора працювали під час міжнародної конференції «Карпатські дні добросусідства. Зустріч на кордоні», в якій брали участь парламентарі, міністри, люди, які можуть підтримати нашу співпрацю фінансово. Я працюю у Європейській комісії регіонів в Брюсселі і часто там, а також на інших міжнародних заходах повторюю – Україна повинна бути членом Євросоюзу. Кульмінацією масштабного заходу стало підписання програми спільних дій між Закарпаттям та Підкарпатським воєводством на 2019 рік. Не менш важливим було також підписання грантового контракту про фінансування в рамках програми транскордонного співробітництва Польща-Україна-Білорусь інфраструктурного проекту по зниженню епідемії туберкульозу на прикордонних територіях шляхом будівництва на Закарпатті туберкульозної лікарні на 100 ліжок. Цими днями у ході перевірки інформації про можливу протиправну діяльність на кордоні прикордонники Мукачівського загону спільно з співробітником внутрішньої та власної безпеки Держприкордонслужби запобігли спробі незаконного переміщення через кордон великої партії тютюнових виробів. Трьох правопорушників, які кіньми на гружовій підводі намагались переправити до Румунії 53 ящики цигарок, прикордонники відділу Дякове затримали за 800 метрів до кордону. Затримані чоловіки 44, 43 та 22 років не мали при собі жодних документів. У ході проведених фільтраційних заходів було встановлено, що вони є громадянами України, які проживають у населеному пункті Велика Палать Виноградівського району. Затриманих доставили до відділу прикордонної служби Дякове, де на них було складено адмінпротоколи за частиною 2 статті 204 Кодексу України про адміністративні правопорушення, незаконне перетинання або спроби незаконного перетинання державного кордону України. Два нових муніципальних автобуси випробували на маршруті в Ужгороді. Транспортні засоби, які за кошти міського бюджету закупили для новоствореного комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт», зроблені львівським ТОВ «Спільне українсько-німецьке підприємство «Електронтранс» за сучасними європейськими смарт-стандартами зручностей для пасажирів. Загальна місткість стоячих та сидячих – 102 особи. Під'їхавши до зупинки, водій може зупинитися максимально близько до бордюру і навіть до 8 см. Опустити підлогу. Середні двері, біля яких позначка з візочками, щоб комфортно було заходити з маленькими дітками та людьми із інвалідністю. Оцінити нові автобуси цими днями могли всі бажаючі. Наступні три із закуплених автобусів мають приїхати в Ужгород уже наступного тижня, а ще за кілька днів – ще 5.
Депутати облради хочуть запобігти зменшенню надходжень в місцеві бюджети. Так, на розгляд обласних обранців вноситься проєкт рішення про звернення Закарпатської обласної ради щодо недопущення зменшення надходжень до місцевих бюджетів від плати за землю на земельні ділянки, які надані для залізниць у межах смуг відведення, надані гірничо-добувним підприємствам для видобування корисних копалин та розробки родовищ корисних копалин, який адресується Верховній Раді України. З 1 січня 2018 року встановлено, що плата за землю, за земельні ділянки, надані для залізниць у межах смуг відведення, надані гірничодобувним підприємствам для видобування корисних копалин та розробки родовищ корисних копалин, справляється у розмірі 25% податку, обчисленого відповідно до цього кодексу. Зазначені законодавчі зміни негативно вплинули на виконання місцевих бюджетів області, призвели до розбалансування їхніх показників. За січень-серпень 2018 року ці зміни спричинили скорочення надходжень до місцевих бюджетів області земельного податку з юридичних осіб більш ніж на 21% або на 19,5 мільйонів гривень. Ужгород з розмахом відзначив свій день народження. Ювілейні 1125 років містяни святкували впродовж 3 днів. Музичний концерт, атракції для дітей, а також великий сільськогосподарський ярмарок. Як пройшло святкування Дня Ужгорода, розкажуть наші журналісти. Ужгороду виповнилось 1125 років, відзначали день народження міста ужгородців впродовж 3 днів. Кульмінацією свята став великий концерт закарпатських та українських артистів. На головній сцені основний концерт із чудовими акторами, хедлайнерами вечора будуть Козак Сістем та Онука. І хоч основні локації охопили правий берег міста, на лівобережжі традиційно розмістився великий сільськогосподарський ярмарок. І самого ранку, і до пізнього вечора тут людно. Широкий вибір товарів, сільськогосподарської продукції, їжі та напоїв – все це ужгородці мали нагоду придбати від виробника. Приїхали з виноградом і показуємо, як виглядають сорта. Отаку виставку, коли є можливість, та, ну, стараємося показати самі виноград, не фотографії, а виноград. Займаємо село зоплетінням. То з давніх давен наші діди, прадіди, все село займається. І на квіти, вази, корзини для білизни, люстри, для хліба. Ну, всякі вироби вже робимо. Це ж виготовляють сорочки мої діти. Вони закінчили художній університет і після університету зайнялися вишиванками. Слава Богу, вернулася українська культура до нашої нації. Люди все розуміють, хто має червону, хоче синю вишивку і так далі, що ставляться нормально. Що можна сказати, років 15 до вишивки ставилися як до чогось такого, щоб це з чужини прийшла, а тепер ставляться, слава Богу, нормально. Для ужгородців день народження рідного міста проходить по-різному. Дехто надає перевагу культурній програмі, молодь відвідувала вечірні концерти, розважалися кожен по-своєму. Подобається дуже, концерт хороший був і ярмарка гарна. Ми були на Горянській ротонді на службі. Приємно було, що були присутні і представники мерії, і з села дуже багато було з громади людей. Служба була дуже гарною і присутній був Закарпатський народний хор. Це також відрадно. День міста цими вихідними пройшов і в Тячеві. Населений пункт відзначив свою 689-ту річницю. З нагоди свята організатори підготували різноманітні шоу, майстер-класи, спортивні змагання, які відбувалися протягом дня. А вже увечері відвідувачів розважали зірки української естради. Детальніше розкажуть мої колеги. Жителі Тячева цими вихідними відзначили 689-ту річницю від першої письмової згадки про місто. Відзначили свято урочистими заходами, які тривали протягом 2 днів. Я тут родилася, я тут навчалася, ходила в садочок. Це є моя душа, це є моє серце. Я його обожнюю, я йому не зраджу, я його не покину. Це є мій Тячев. Розвивається місто. Багато підприємців, я сам підприємець, успішне місто європейське. Програма на ці 2 дні широка. Я думаю, що тут знайде себе по інтересам всі верстви населення, і спортсмени, і любителі дискотеки, і любителі танцю, і любителі малюнку, і так далі. Масштаб заходу вражав не тільки гостей міста, а й його жителів. В програмі двохденного святкування відбулися вишивані паради, різноманітні шоу, майстер-класи, спортивні змагання та нагороди. Найцікавіше організатори залишили на завершення. Саме зараз розпочинається гала-концерт, присвячений Дню міста Тячів. Давайте всі ближче!
ближче до головної сцени, адже саме зараз будуть перед вами виступати чудові виконавці. Ми ж нагадуємо, що концерт організований Тячівською міською радою за підтримки підприємців міста та народного депутата України Василя Петьовки. Та приїдуть в гості діти, а ваше серце будуть грити тепле слово і дитячі сміх. Привітати жителів Тячева з відзначенням 689-ї річниці міста приїхали відомі українські артисти. Запальними піснями і танцями розважали присутніх до глибокої ночі. День працівника лісу цими вихідними відзначили в місті Берегово. Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства влаштувало безліч конкурсів та розваг. Головне ж завдання організаторів – привернути увагу громадськості до проблем лісів та навчити молодь бережливо ставитись до природи. Як все пройшло – дивіться далі. Дерева, озера, квіти та птахи. Дитячій фантазії немає меж. Озброївшись пензликом, малечі залюбки розмальовує годівниці. Їх вони отримають від лісівників у подарунок. Пташка, це ілка, це зайчик, це сонце, це сердечко, а це дерева. Працівники Міжгірського лісгоспу так вирішили привернути увагу дітлахів до свого куточку. Кажуть, ці діти вже змалечку будуть любити та берегти природу. Ми їм запропонували інструмент для роботи, вони ж самі придумали, що вони повинні робити тут. Чисто по власній фантазії. А ось тут діти можуть побачити лісових мешканців. Ми підготували цей куточок, щоб діти побачили, які є звірі у нас у лісовому господарстві. Кожна дитина підходить, вона відгадує ці звірі, потім дається їй подарунок. Ще одна цікава локація, від якої дітей не відірвати – конкурс «Допоможи попелюшці». Його лісівники придумали, щоб навчити малечу відрізняти насіння різних дерев. На даний момент діти з легкістю орієнтуються в гаджетах, комп'ютерах, але коли дитину спитаєш про ліс, про дерева, назвати листі, хвойняні дерева, дитина розгублюється, дитина не орієнтується на навколишньому середовищі. Щоб дитина знала, наприклад, тваринка, яка залишає сліди, яке є лісове насіння, які є тварини різного, які є породи дерев. Проявити свою фантазію дітлахи могли в різноманітних арт-зонах та навіть побудувати дерев'яний будиночок. Організуємо ми дитячу локацію, тому що лісова педагогіка, яку ми пропагуємо, якраз і націлена на те, щоб працювати з дітьми з молодшого віку. Тому на цій локації дитячій ми організували декілька майстер-класів. Отаке святкування Дня працівника лісового господарства є дуже важливим, тому що діти з маленького віку дізнаються про те, що таке праця лісівника, що таке ліс, що росте в лісі, як важливо його любити і берегти. Також дітки власноруч могли посадити дерево та отримати його у подарунок. Садимо молоді деревцята. Горшечки, у торфяні горшечки, які потім можна висадити зразу в ґрунт, їх можна висаджувати. І потім виростають ялиця біла, маємо смирічку. Ліс потрібно берегти, тому що він дає, що рослини дають нам кисень, яким ми дихаємо і живемо на природі. Я люблю ліс, тому що там красиво. Я його люблю, тому що там багато тварин і там можна теж відпочинути. Це карта Закарпатської області. З лісового насіння викладена дітьми, які прийшли на свято Дня працівника лісу. Було обрано основні породи нашого підприємства. І от такі саджанці дворічні, ми їх так обробили красивенько і пропонуємо всім бажаючим отримати їх і посадити в себе вдома. Цікаво для молоді попрацювати власними руками та щось змайструвати, каже пан Іван. Пропонує майстер-клас виготовлення супілок. На одну супілку, щоб до готового доробляти, треба не менше 40 хвилин. Для того, щоб вона свистіла, нам треба зробити таке отверстя. А от Василь з селища Ясеня, попри свій юний вік, вважає себе досвідченим різб'ярем. Ну, я досить багато поробив. От таких пару ведмедиків я вже зробив. Ось там я, дивіться,
Грибочок такий, я сам його робив. Ось. Ну, ліс треба захищати, бо то є наше все. Його треба берегти, бо він нам дає і житло нам дає, і він нам дає і повітря. Тепло у хаті ще дає. Працювати з деревом його навчив батько, переможець конкурсу «Битва різьбярів». Ну, фактично, половину цих інструментів я роблю сам, остальні я заказую, бо я вже знаю, з якої сталі та і який вид, та яка калка має йти до нас. Ліпше робити з тополі. До тополі є різні, там 4 види, 5, вона менше лопає. Я даю своє тепло та й свою любов до того дерева та й до того. Продемонстрували лісівники і як обліковують деревину. Роблять це за допомогою ось такого обладнання. Вся лісопродукція, яка реалізується, яка є зрубана, яка реалізується, маркується цими приборами. Тим самим отак от, до кожна бірка має свій інвентарний номер і до кожної бірки йде прив'язка даних по асортиментові. А про найбільш розповсюджені хвороби лісу розповіли воловецькі лісівники. Найпопулярніші хвороби лісу, вони тут відображені на стенді, є серед хвойних і лисяних насаджень. Серед хвойних це саме популярні хвороби, це коренева губка, опеньок. Серед листяних це є березова стяга, трутовик. В такому інтерактивному форматі своє свято лісівники відзначають вже не вперше. Цього року місцем проведення обрали місто Берегово. Минулого року ми святкували в Бозовському парку в Ужгороді і позаминулого в Хусті. Так ми відкриваємо кожне містечко, кожну локацію. Як ми робимо виїзні колегії, ми розповідаємо про лісовничі справи. І от в такому форматі сьогодні ми презентуємо лісогосподарську справу тільки Берегові. Не обійшло свято і без урочистостей. Багато вітань лунало на адресу працівників лісгоспів. Не забули їх відзначити і почесними грамотами. Ваша робота надзвичайно важлива. Ви не просто забезпечуєте лісопереробну галузь сировиною, величезну кількість людей роботою і хорошою зарплатою, а мешканців високогорних населених пунктів – дровами. Найголовніше – ви садите нові ліси, дбайте про диких тварин. Якщо люди, які професійно, віддано будуть працювати лісовими ресурсами, ці ліси можуть дарувати людям і тепло, і затишок. На гостей свята чекає цікавий сюрприз – виступ відомого артиста Олександра Пономарьова. Працівники лісових господарств сподіваються, такими акціями зможуть привернути увагу громадськості до проблем лісів та навчити молодь бережливо ставитись до природи. В Ужгороді розпочались дні нового кіно. Протягом 3 днів ужгородці та гості міста матимуть нагоду безкоштовно переглянути стрічки українського та закордонного виробництва. Організаторами виступила Закарпатська фільмкомісія з метою популяризації українського кінематографу. Наші журналісти знають більше. Закарпатська фільмкомісія вже вдруге організовує Дні нового кіно. За підтримки Українського культурного фонду та Держкіно, ужгородці та гості міста мають нагоду переглянути кінострічки українського виробництва, а також у партнерстві з іншими країнами. Ми стараємось і домовляємось, і дякуємо Держкіно і всім продюсерам за їх відгук, за те, що вони дають можливість показати безкоштовно топові фільми, ті, які зараз в прокаті, ті, які виготовлені останніми роками. І тенденція дійсно така, що останніми роками фільмів виготовляється більше в Україні, в українських, в копродукції. На цей раз в рамках Днів нового кіно «Осінь» ми показуємо фільми, які зняті в копродукції, здебільшого. Загалом протягом 3 днів глядачі зможуть побачити 9 фільмів. Відкривали захід показом українського фільму «Трубач». За сюжет було взято реальну історію музичного протистояння між двома київськими оркестрами. Побачити стрічку прийшли декілька десятків ужгородців різної вікової категорії. Багато з них не чули про сам фільм, однак те, що він є українським, налаштовує на позитивні емоції. Думаю, це буде дуже чудово і тішуся на те, що побачу. Нам сказали в школі, що нас запрошують на перегляд фільму, і ми всі згодились та прийшли. Я дізналася в школі, нам повідомили, що ми будемо йти на фільм. Якщо чесно, я думаю, що цей фільм, він має чомусь навчити, чомусь показати.
Всього в рамках днів нового кіно буде показано 9 фільмів. За словами організаторів, після цього відбудеться своєрідний скаут-тур, в якому візьмуть участь відомі продюсери з України та за кордону. Для них буде проведено тур містами Закарпаття, які були б цікаві для кіноіндустрії. У неділю жителі Хуста мали змогу завітати на відкриття нового супермаркету «Алма». Приємні ціни, великий асортимент, свіжа та якісна продукція і швидке обслуговування. На відвідувачів чекали різноманітні акції та знижки. На відкриття завітали і мої колеги. У Хусті вихідними відкрили новий супермаркет «Алма». Із самого ранку люди чекали на урочисте відкриття. Тут на клієнтів вже чекали помірні ціни, хороша якість та постійні акційні пропозиції. Сьогодні дуже багато планували чого. На даний час маємо по хімії хороші акції, є примотки, є акційні позиції. Ну, перелік позицій я не буду вас називати, є багато великий асортимент. Я думаю, покупці наші зможуть знайти весь асортимент в торговому залі. У супермаркеті «Алма» великий вибір не лише української продукції, а й європейської. Запашна випічка, свіже м'ясо та риба, відбірні овочі та фрукти. Хороше представлення овочів, фруктів і дуже широкий асортимент м'ясної продукції. Це індичка, говядина, телятина, так само. Проходять, шукають, бачать весь асортимент. Ну, дуже хороший асортимент. Вибір великий, можна вибрати і все дуже, дуже гарно. Місце гарне, велике, місця вистачає, пройтись. Повибирати. І все це за відносно невеликими цінами. Моніторила особисто сама ринок, тому можу сказати, що ринок не є на даний час конкурентом. Ціни набагато нижчі, особливо це є м'ясна продукція і овочі, фрукти. Ну, це є топ, я рахую, магазина, любого магазина. Ціни набагато нижчі. Ціни нормальні, нормальні ціни. Рівень обслуговування працівниками закладу також приємно дивує місцевих. Все супер, обслуговування на касі, добре все. Ми дістали дисконтну картку на знижку. Тут покупці можуть придбати товари для дому та школи, дитяче харчування та навіть знайдуть чим порадувати домашніх улюбленців. А вибір дуже багатий вибір, дуже гарно. І, ну, все поскладено, гарно. Супермаркет розташований у самому центрі міста, що неабияк тішить хустян. Чесно кажучи, воно знаходиться якби у серці міста, воно досить зручний супермаркет. Це дуже добре, дуже, що в центрі, зразу з роботи можна піти купити, що хочете. Все можна купити. Як розповіла журналістам керуюча, з часом супермаркет планують розширити. Тим часом підтримуватимуть високий рівень обслуговування та радуватимуть клієнтів якісною продукцією і доступними цінами. Зараз ми плануємо взагалі розширення, буде ззаді торговий центр, це буде ще плюс дуже великий для нас, але це вже буде трошки потім, я думаю, ми ще зустрінемося, як буде відкриття нового торгового центру ззаді. Це вже буде взагалі об'єднане, красиво, все гарно, продумано, все для наших людей, для покупців, щоб приходили і відпочивали в нас. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск за 17 вересня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. З оновленим дахом – ремонт школи. Запобігти, врятувати, допомогти – свято рятувальників. Більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Всім дякую за увагу. На все добре.